У рамках проекту «Схід і Захід разом» на Бродівщині перебувають гості з Луганщини. Для них були організовані поїздки по району, цікаві екскурсії та тематичні заходи. Серед них – зустріч у літературній вітальні, яка пройшла у вівторок в читальній залі Бродівської районної бібліотеки. Бродівська районна центральна бібліотека часто проводить тематичні зустрічі з письменниками, літераторами та культурними діячами. А цього тижня сюди, у читальну залу, запросили гостей з Луганщини, які у рамках проєкту «Схід і Захід разом» прибули на Бродівщину. Шановне товариство, усіх вас щиро вітаємо у цій залі на літературній зустрічі. Від серця до серця, хай слово «Зорина» об'єднує всю нашу українську родину. Уже за хорошою традицією усі отримали слова настанови від отця Ярослава Царика, який поблагословив присутніх. Поспішаєм, минаєм, а сонце згасає. Осінній день, наче птаха, лиш тінь відкрила. В суєті так нечасто красу помічаєм, що її нам на радість Творець дарував. Коли як людина я, як дитина Божа, усвідомлюю собі, що краса нашої землі – це Боже твориво, що Господь це нам дарував. Не могли пройти повз таку теплу душевну зустріч бродівські любителі віршованих і музичних творів – поетеса Любов Доберна-Чорна і бродівський музика від Бога Михайло Добрянський. Прозвучала й музична композиція, текст до якої написав ще один талановитий бродівчанин Ярослав Миськів. Від серця до серця, хай слово «Зорина» об'єднує всю українську родину. Саме ця фраза, яка підкреслила важливість заходу і була гаслом у літературній вітальні. Тому й не дивно, що цього дня на зустріч прибуло чимало бродівчан та звучала українська поезія. Почуття материнської любові та гіркий біль Донбасу у віршованих рядках передали журналісти Марія Микитюк та Микола Шуневич. Материнська молитва, солона сльоза по щоці, молитовно руки. Порятуй, захисти, збережи синів від муки. Весільно чаклують вишні поміж пекельних вир, білі пелюстки цвіту. Збережи, захисти, порятуй, хай в достиглім літі лиш кривавляться вишні б'янки під синім покровом неба. Збережи, синів, порятуй. І більше, Боже, не треба. І цієї України будуть щасливі, і над ними тільки чаклують білі плюстки цвіту у весільному вальсі. Поразки, душа за це болить. Донбас перетворився на руїну. Як терористів підлю зупинити і повернути краю мир буднило. Нема нічого у їхніх серцях, ні святості, ні гідності, ні правди. Все знищують і спопиляють в прах. Себе продали сатані назавжди. А наші воїни стоять на смерть в зоні АТО. Таких не подолати, їх налякає градів проговер. Вони зуміють край наш відстояти. Весь світ за Україною стоїть. Брехливість Путіна ніхто не вірить. Йому за неї Господь не простить. Він грішником страшним цей світ покине. Але музикою та лірикою зустріч не обмежилася. Пригорщу щирих слів отримали на свою адресу східні гості від Галини Петрус. Єдине, що хочу, побажати, щоб наші броди сподобалися гостям, щоб наші люди залишили в їх душах свій неповторний слід, і щоб все те яскраве, неповторне, інакше, ніж у їхньому краї, вони повезли з радістю на свою землю і з
знали, що їх завжди Україна буде чекати, вітати в кожному куточку. Низкою оригінальних творів поділилася з присутніми Світлана Рудакевич. Обіцяла осінь обіцянку, осінню одежу одягну, озолочу, обновлю огранку, отже, обдурила ошуканка, осоку, осику, омилу. Облетіли огнені одежі, обіруч образа обняла, однооким обрієм обмежень, очі откровенням обережно огорнула, обернувшись, обпекла. Це все, що прочитати, так? Ще? Солодко серце співає, самотній співак, сон світанковий слується сумним силуетом, світ споглядає спокійно смішних сіромах, соромно світу, сам стане струхлівим скелетом, скоро спізнає смак стиглості солі, все смак, скине сіреньку святину сирійство скорботне, сивим сувоєм сповиє спотворений страх, скаже суворо, скінчилася сутність самотня. Це для тих, кому важко якісь літери вимовляти, вони на тому. Бібліотекар Еріка Ногтєва теж майстриня слова, адже є автором чималої кількості різножанрових творів. Ось, до прикладу, твір «Мініатюра» в авторському виконанні. Оскільки зараз осіння пора, то в мене ось такі народилися поетичні ноти. От і все. Відгоріли жоржини самотньо, не втечеш. Здоженуть здичавілі вітри. Осінь палко, багряно, холодно, доторкнулася скронь землі. Кому, як не жителям Сходу, знати, що таке війна в Україні? Саме вони від початку були свідками цих трагічних подій, а тепер живуть у Бродах, де активно влилися в громадське життя району. Земляків з Луганщини від імені громадської організації «Донбас-інтеграція» привітала Надія Осійчук. Хочу вам побажати хорошого настрою, хорошої поїздки, хороших здобутків, хорошого досвіду набутого по цій поїздці, щоб згадували нас потім. А ми от вже на протязі 3 і більше років живемо тут, спілкуємося з цими людьми. Дуже вдячні за теплі прийоми, за ці літературні вечори, які тут відбуваються. І я вже не можу навіть перелічити, скільки разів ми вже і Андріївські, і з релігійною тематикою, і патріотичні, з Туса, потім Олійника, ну дуже-дуже безліч, Шевченківські читання. Завжди радо приймаємо запрошення наших дівчат, таких красивих, гарних з бібліотеки. Вони завжди нам все розказують, коли що відбувається, запрошують. І ми раді тут бути присутніми і сьогодні, і подякувати всім бродівчанам, нашим землякам. Яскравим підсумком зустрічі стали слова вдячності гостей з Луганщини Любові Писаревської та Оксани Бувалець. Коли взагалі стало питання їхати на Львівщину і запропонували колегам їхати, то я, не вагаючись, зразу згодилася їхати сюди. Тому мені було дуже цікаво пізнати вашу культуру, ваші звичаї, ваші обряди, традиції. Я хочу вам побажати всім нам і вам миру на землі і знати, що Схід і Захід разом завжди були, будуть, і надіємося, що так буде повсякдень і повсякчас. І хочу вам всім побажати, будьте здорові, як води Дніпрові, хай вам посміхаються зорі вечорові, щасливі будьте, як весняна днина, хай до вас йде щастя вікнами і дверима. Дякую. Дуже приємні враження. Я вже була у вас на Львівщині не один раз. Тому, коли мені сказали їхати чи шукати когось іншого, сказала ні-ні. Мене запитала в тебе відпустку, я кажу, мають. Чоловік побачив, каже, очі світяться, то їдь. Їдь, відпочивай. Тому, ну, надзвичайно приємно, що тут. Вражена від вашого, знаєте, вашої історії, те, як ви відноситесь до неї. Те, наскільки ви любите свою землю, наскільки кожна дитинка, кожна людина знає, що сказати, що розповісти. В нас краї самі по собі дуже молоді,
300-400 років. Тому і до історії у нас, напевно, ставляться трішки не так. Якщо запитати, то не кожен скаже про якісь визначні дати, визначних людей, які були у нас. І це те, що мені хочеться привести від вас, те, що мені хочеться привити своїм дітям, щоб вони знали свою історію не тільки України, а своєї місцевості. Хай таку молоду, але це те, від чого, мені здається, від чого виростають справжні патріоти. Якщо всі такі будуть, які будуть знати свою історію, своєї малої батьківщини, всієї країни, тоді буде 100% єдина наша країна. І я впевнена, що ми будемо далі товаришувати, будемо проводити такі обміни. Тому тепер ви, будь ласка, до нас. Нам також є що показати, хай не такі історичні місця, але також дуже є що сказати, показати. І сподіваюся, що вам від нас привезти для вашого досвіду. І сподіваюся, що ми з пані Любов'ю залишимо, ну, також, як ви кажете, найкращі враження від вас, то сподіваюся, що і від нас у вас залишились тільки добрі враження. Дякую за вашу гостинність. Ми, українці, єдині, влучно зазначила керівник Бродівської центральної районної бібліотечної системи і керівник районного осередку Союз українок Віра Соловій. Ми сьогодні ніби різні, але ви зрозуміли, що ми однакові. Ви нам стали рідними, і тепер, бачачи весь час у Фейсбуці вас, я буду вас обнімати своїми думками і руками, тому що ми вас полюбили, і вас, Любов Павлівна, і вас, пані Оксано, бо я кожен день теж бачу, як освітяни виставляють фотографії з вами такими красивими, і вони, і ви молоді. Я маю велику надію, що ви повезете нашу любов до себе. Ми з вами єдині, ми хочемо, щоб мир був в нашій Україні, щоб ми усі були дружніми, багатими, щедрими на любов, на ту ж поезію, на українську пісню і слово.